Привіт всім! Нарешті я зібрав свій вітрогенератор, там одне відео є, як його намотав, як я наклею магніти. Я тепер його зібрав, буду тестувати. Тестувати буду без дрильки, без шуруповерта, просто від руки. Ну і так погнало, от що в мене з цього вийшло. Вольтметр. Вольтметр зразу переключає на 200 вольт. Плюс, мінус, так, плюс-мінус є. Так, щоб було видно. По нулях, по нулях. Буде крутити від руки. Тут така планочка пластмасова. От, це приблизно 60 оборотів хвилину. 60 оборотів хвилину, получається 20-23 вольти, 19, ну отак від руки просто. От що в мене вийшло. Це холостий хід. Так, можна підключити лампочку. Лампочку взяв від поворота. 12-вольтову, простенько. Яка була під руками, ту я взяв. Тут ротик і скотчик. Так. Теж буду крутити від руки. Ось що виходить. Крутю від руки. Далі тест. Підключаю амперметр. Підключаю до акумулятора. Подивимося, скільки він видасть ампер. Підключаю на 10 ампер. 10 ампер, так. Плюс. Так, це кидаємо на плюс. Мінус. Кидаємо на корпус. Тепер буду від руки крутити. Теж приблизно 60 оборотів хвилину. 1 ампер. 1,27. 1,20. Включається 1 ампер при оборотах 60 оборотів хвилину. Отакий у мене вийшов вітрогенератор. Далі буду ставити лопасті, піднімати на мачту і вже буду тест знімати, що покаже вітер. Всім пока!